Київська Русь. Бадьорого, доброго і ранкового настрою вам. Доброго ранку, люба наша країно. Бажаємо всім натхнення і саме зранку вставайте і кажіть собі, сьогодні день найкращих подій. А чому ти сказав саме цю фразу? Тому що, ти знаєш, я коли їхав, діставався до роботи, 2 години в пробках, там якогось нервозу, я побачив тебе і зрозумів, що якось все відлягло, ти ніби сяєш. Що з тобою? Тому що якраз таки сьогодні... Якась велика подія тебе сьогодні? Ні, це не велика подія, просто зранку я побачила сюжет про мою улюблену королеву Єлизавету ІІ. І що з нею там? Саме цікаве те, що як її у дитинстві зранку до неї приходили і казали... Прокидайся, на тебе чекають великі справи. Таким же чином робила і моя мама. І я просто все це згадала, якось воно мене так відчула натхнення, радість, такі емоції. Отже, я така прийшла вся сяюча до студії. Така вся наша королева, так? Відчула себе і королева, і в дитинство повернулася на трошки. Так, сподіваюся, що цей настрій ми передамо також нашим телеглядачам. І я пропоную сьогодні поговорити на тему кумирів, а також людей, які нас надихають. На різні великі вчинки. Ти згоден? Я згоден з тобою і дуже хочу подивитися наступний сюжет про людину, яка надихає всіх своїм вчинком. Мінімум двічі на тиждень 17-річна Масума Мохамаді і члени її музичного колективу забирають кілька безпритульних дітей з вулиць Кабула, ведуть в кафе і навчають музиці. У цьому віці їм потрібно слідувати за дитячими мріями, ходити в школу і вчитися. Я побачила розчарування в їхніх очах. Ось чому вирішила вчити їх музиці. Назва музичного гурту Масума – «Посол доброти». За один концерт колектив заробляє приблизно $75. І більшу частину свого заробітку віддають на оплату шкільних занять безпритульних дітей. Найприємніше в навчанні, коли діти потрапляють в ноти, які я співаю. Іноді гурт «Посол доброти» дає на вулицях безкоштовні концерти, особливо після боїв, щоб підбадьорити людей. Для Афганістану це досить сміливий крок, коли в країні правив Талібан, то поза законом були і музика, і вся західна культура. Дівчина вірить, колись на всіх вулицях країни знов зазвучать мелодії та пісні. Скільки сміливості в 17 років, попри те, що в країні багато заборон, якісь військові моменти, те-се, але людина виходить на вулицю і робить те, що робить для людей, для дітей насамперед. Як Абсолютно ти гадаєш? Я з тобою згодна. Це людина, яка є прикладом для багатьох. Так. І дуже добре, що такі приклади є. А скажи мені, Сашко, хто тебе надихає, мені цікаво. Зараз надихає мене хто? Так, по життю взагалі ти і знаєш, зараз в тому завжди числі. Є якась людина, якийсь поштовх і... Багато чого є в соцмережах, на Ютубі, звичайно, люди, які живуть не для себе, живуть якимись чужими іншими проблемами, проблемами інших людей, допомагають дітям, допомагають хворим, допомагають людям з вадами якимись. Тобто такі люди, звичайно, для мене є прикладом. Добре. І ми сьогодні обов'язково поговоримо на цю тему за декілька хвилин. А Юльчик, а в мене питання теж таке невеличке. Хто, може, тебе хтось надихає? От ти завжди якась така от, яскрава, якась така в настрої. Є якісь кумири в тебе? Ти знаєш, не створи собі кумира, але, звісно, в моєму житті є люди, які мене надихають. Я можу сказати, що це пані Коко Шанель, тому що це дуже така вольова, сильна жінка, яка попри все, вона з самих низів, вона піднялась наверх, попри те, що її принижували, вона втратила кохання. Так, жінок історій дуже багато, які так, прикладом це своїм. Приклад не лише для мене, для багатьох людей, а також є Нік Вуйчич, якщо ти чув. Це взагалі особлива людина. Для тих, хто не знає, скажу, що він не має ні рук, ні ніг, але він надихає дуже багатьох інших людей. Він мандрує усім світом, він живе повноцінним життям, в нього є родина, діти, і він вчить інших своїм прикладом жити також повноцінною мірою. Тому що ми дуже часто ми забуваємо про те, що маємо радіти сонцю, тому що ми живі, здорові і таке інше. Ми маємо пам'ятати про це дуже часто. А особисто тебе на що він надихає? На те, щоб радіти кожній миті нашого життя. Кожній хвилині життя. Прокинувся, сонце побачив. От те, що ми зараз з нашими глядачами, це велика радість для нас. Те, що ти поруч зі мною, це велика радість. Навзаєм. А, навзаєм.
Давайте продовжимо цю чудову розмову через декілька хвилин. Тим більше сьогодні до нас у студію завітають дуже-дуже цікаві гості, які також своїми справами надихають дуже багато людей. А це не пропустіть. Валерія Татарчук, засновниця благодійного фонду «Твоя опора». Олексій Федина, український плавець, п'ятиразовий чемпіон та восьмиразовий призер літніх паралімпійських ігор, а також неймовірна телеведуча Ульяна Пчолкіна. А також Тетяна Дерев'янко, пенсіонерка, інструктор зі скандинавської ходи. Їй, до речі, 72 роки, але вона така натхненна і сяє від того, що вона може людям зробити такі екскурсії, такі от тренування. Вона нам сама про це розкаже. Так, і сподіваюся, що теж дуже багато людей також візьмуть собі цю енергію, але поки що давайте ми подивимось, що особливого нам приніс цей день сьогодні для православних християн. Сьогодні 2 жовтня. Православна церква вшановує пам'ять святого благовірного князя Чернігівського та Київського Ігоря. Середина 12 століття – для Русі скорботний час безперервних міжособних війн за київське князювання двох князівських угруповань – Ольговичів і Мстиславичів. 1 серпня 1146 року помер князь Всеволод. Киян не влаштовувало його гордовите князювання, і своє відношення вони перенесли на його брата Ігоря і на усіх Ольговичей загалом. Князювання Ігоря тривало всього 2 тижні. Під Києвом відбулася битва між військами князя Ігоря і Ізяслава Мстиславича. Київське військо в розпал бою перейшло на сторону Ізяслава. 4 дні Ігор Ольгович ховався в болотах біля Києва. Там його схопили, привезли до Києва і посадили в поруб – холодний зруб без вікон і дверей. Щоб звільнити з нього людину, треба було вирубати її звідти. В порубі багатостраждальний князь тяжко захворів. Супротивники князя дозволили вирубити його з ув'язнення. Князя заточили в одному з монастирів Переяславля, нині Переяслав-Хмельницький. Далеко від метушні світу, важко хворий, він розкаявся в своїх гріхах і просив дозволити йому постригтися в ченці. Єпископ Переяславський Єфимій постриг його виночество з ім'ям Гавриїл. Незабаром князь Ігор одужав і був переведений в Київський Феодорівський монастир, де прийняв схиму з ім'ям Ігнатій і цілком вдався до чернечих подвигів. Але дух братовбивчої ненависті бушував над Києвом. Чернігівські князі, двоюрідні брати Ігоря, замислили заманити Ізяслава Київського в спільний похід з тим, щоб захопити його або вбити. Змова відкрилася. Обурені кияни, дізнавшись про підступність чернігівців, обрушили помсту на ні в чому не повинного князя-схимника. 1147 року Київське віче вирішило розправитися з князем Ченцем. Митрополити духовенства, князь Ізяслав Мстиславич, що правив в Києві, намагалися напоумити і запобігти цьому безглуздому кровопролиттю і урятувати святого мученика. Але даремно. Войовничий натовп увірвався до храму. Там йшла літургія. Князь молився перед іконою Божої Матері. Незважаючи на це, заколотники схопили святого Ігоря і потягли на розправу. Лють натовпу була настільки потужна, що навіть над мертвим тілом страждальця натовп продовжував знущатись. Коли ввечері того ж дня тіло блаженного Ігоря було перенесено до церкви святого Михаїла, Бог явив над ним знамення. У церкві самі собою запалилися всі свічки. Наступного ранку святий мученик був похований в монастирі святого Симеона на околиці Києва. У 1150 році князь Чернігівський Святослав Ольгович переніс мощі свого брата в Чернігів і поклав у Спаському соборі. Також сьогодні вшановується пам'ять мучеників Трофіма, Саватія і Доримедонта, благовірних князів Феодора Смоленського і чад його Давида та Костянтина, ярославських чудотворців, а також багатьох інших святих. Всі святі чтімо і всій день. Моліть Бога о нас. Сьогодні ми з вами говоримо про людей, які надихають, які є прикладом для інших, які своїми вчинками показують, як потрібно жити і бути справжнім, творити добро. Скажи мені, Юль, як ти вважаєш, чи можуть люди просто змінити своє життя і робити щось для інших? Звісно, можуть та мають, повинні. І які якості повинні бути в людини, яка вирішила бути прикладом для інших?
Я гадаю, що такі люди мають, по-перше, не скаржитися. Вони мають вирішувати проблеми, тому що, вибачте за слово, але в нас дуже багато людей просто ходять, ниють, але нічого не роблять для того, щоб ситуація змінилася. Вони також мають бути цілеспрямованими. Тобто є мета, ти не звертаєш уваги на дрібні якісь моменти, які відбуваються. Це, як знаєш, говорять... програти бій, але виграти війну. І ось такі люди, і ми з вами, я вважаю, маємо дивитися на головну нашу мету – виграти бій. А головний бій нашого життя – це допомагати іншим, це завжди виходити переможцем, ніколи не здаватися. Вести себе так, ніби ти дивишся на себе іншими очима, очима інших людей, так? А звідки ти все знаєш? І всі свої рухи, всі свої дії оцінювати з упередом, я так гадаю. Так, я з тобою абсолютно згодна. Скажи, будь ласка, чи відчуваєш ти прикладом себе для когось? Я сподіваюся, взагалі я намагаюся жити так, щоб бути прикладом для інших, і щоб мені самої не було за себе соромно. Юль, тобі вдається, ти знаєш, я от на тебе дивлюсь, ніяких зайвих рухів, ніяких зайвих слів, ти дуже, ти молодець просто. Я намагаюся, дякую тобі. А як щодо тебе, Санечко? Я? Так. Ти про те, чи намагаєшся можу ти я бути прикладом для когось? Ти знаєш, я завжди про це думаю, тому що діти дивляться на мене, дивляться інші люди, і я не можу в якихось проблемних ситуаціях повести себе, якусь слабкість показати, якимсь чином показати, що я не можу це зробити, або на мене це впливає так, що я просто відчаю. Ніякого відчаю, ніяких не можу. Розумієш? А ти скажи мені, ти вже чув від своїх діточок, тато, я тобою пишаюся? Ну, якось, ти знаєш, я про це не думав, а, звичайно, якісь моменти були, коли мені здавалося, що я те таке зробив, від чого діти мої скажуть, це мій татко. Клас. Це добре. Ти щасливий, татко. І ми трохи згодом ми познайомимо вас із людьми, які стали справжніми символами мужності. А поки я пропоную дізнатися, які новини підготувала наша колега Діночка. Вітаю тебе, Діно. Доброго ранку, Сашко. Як справи в Ньюзрумі? Дякую. У нас все супер, як завжди. У вас як справи? В нас теж все нормально, ми надихаємо один одного. Розкажи нам, будь ласка, які сьогодні новини ти для нас підготувала? Звичайно ж. Отже, довгоочікувана зустріч у нормандському форматі може відбутися уже в самі найближчі тижні. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон під час 74-ї сесії Генеральної асамблеї ООН. Нагадаю, зустріч у нормандському форматі – це зустріч чотирьох країн світу – Франції, Німеччини, Росії та України – щодо вирішення збройного конфлікту на сході України. Коментувати не буду, тому що це питання відкрите, всі його розуміють. Так. А тарифи на воду знову зростуть. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, прийняла рішення, що тариф на водопостачання та водовідведення підвищиться на 1217 гривень. Зростання тарифів на воду стартує з 1 лютого 2020 року. Стривай, тут я вже можу сказати, що це якась... якесь не те щось. Де покращення? Що це за біда? Ну, чому підвищують? Ми в очікуванні. Щось і сталося? Може, вода стала кориснішою або що? Докладніше, якщо можна. На жаль, я не можу тобі надати ніяку інформацію. Будемо чекати нові платіжки. Так, яку публікують, і ми відповідно з нею працюємо. І також не дуже втішна новина, але все ж таки ми маємо з цим миритися. Тому у жовтні блакитне паливо знову подорожчає. Підвищення ціни спровокує зростання курсу долара і попит на газ, пов'язаний з опалювальним сезоном. За підрахунками експертів, це на 15% вище сьогоднішньої ціни. Тобто, враховуючи податки і всі платежі, ціна для українців становитиме уже 5,5-6 гривень за кубометр. Ось така ситуація. Як на мене, трохи нелогічно. Ми більше використовуємо газу, ми повинні менше платити за нього, так? Тому що більше продається. А нам навпаки, більше, то і більше ціна. Так, новини не дуже веселенькі, але я сподіваюся, на другу годину, Діночка, щось нам яскравіше і цікавіше принесеш. Я бачу в нашій студії гості, будь ласка, Валерія. Вітаємо. Вітаємо в нашій студії. Засновниця благодійного фонду, твоя опора, Валерія Татарчук. Ласкаво просимо до нас. Доброго ранку. Санечко, приєднуйся. І одразу до вас питання, чим займається ваш фонд? Фонд «Твоя опора» займається допомогою дітям. Ми надаємо допомогу дітям виключно.
Яким дітям? Це різні діти. Діти з важкими вадами розвитку, це діти з ДЦП і супутніми розладами, а також це діти, які живуть в сиротинцях в нашій українській, в інтернатній системі. А як почалася історія фонду? Вона почалася в 2014 році, коли стався Майдан, коли почалася революція, і сталася перша дитина в нашому фонді, його звали Рома, маленький хлопчик, якому було лише 3 дні. Його мама залишила на призволяще, йому потрібно було поставити шунт через те, що в нього був діагноз гідроцефалія. І ось так силами Фейсбуку я зібрала гроші на цей шунт, допомогла зібрати. Але так, як я людина системна, в принципі, я розуміла, що поставивши один шунт, ми просто Ромі не допоможемо через те, що він все-таки маленька дитина. У мене маленька дитина на руках, і тому я розумію, що потрібен догляд. І скільки грошей було потрібно йому зібрати? Тоді потрібно було 13 тисяч гривень зібрати. За який час ви це змогли зробити? За 3 дні. Не було часу. Тобто фонду ще не було, але ви починали ось цього хлопчика, так? Так, я працювала як волонтер. А яким чином, можливо, було вже оформлення якесь фонду офіційно? Ну, це було через 3 місяці, тому що активність фонду нашої волонтерської групи була дуже велика, вже з'являлися інші діти. І я, як фінансист, людина, яка багато років пропрацювала в банковій сфері, я зрозуміла, що потрібні звіти, потрібні юридичні документи, завдяки яким ми зможемо також працювати із бізнесом і брати гроші на проведення. І наскільки це важко було оформлення? Оформлення не важко, важко потім працювати в тому, тобто, все правильно. Тобто ніхто не заважав це зробити? Ні, оформлення це нам зайняло годину. І як швидко ви знайшли послідовників, друзів, які стали разом з вами працювати в фонді? Перший рік ми працювали вдвох. Вдвох? Цілий рік, так. Потім до нас приєдналася знаменита телеведуча Маша Єфросиніна, з якою ми створили спільний благодійний проєкт «Charity Weekend». І далі вже вона стала опікуном нашого фонду. І далі з'являлися вже люди, які професіонали і працюють в фонді постійно. Скажіть, як ви, працюючи вдвох або працюючи одна, змогли зібрати таку суму, неймовірну, за невеликий час? Ну, мені здається, тоді був такий час... Час Майдану, коли люди дуже швидко підключалися до різних таких ініціатив і до допомоги в першу чергу. Ну, мало кому вдається зібрати гроші. Зараз мало хто вірить ці пости. І, яким чином це було? І це було просто, це, як вам сказати, це від душі йшло. Це були мої друзі, які мені довіряють, які я знаю, що я нікого це не буду обманювати. Скільки людей вас зараз підтримує? Ми допомогли вже більше 3 тисячам дітей, уявіть собі, за 5 років. А чи є така людина, яка надихає вас на подальшу працю, на от такі вчинки? Ну, дивіться, в мене немає кумирів. Я надихаюся виключно своїми дітьми, нашими підопічними, своєю сім'єю. Через те, що все, що я роблю заради нашого спільного майбутнього. Я хочу, щоб наші з вами діти росли вже в іншій країні, щоб вони росли в іншій культурі. В іншій Україні, де є культура благодійності, в принципі. І були більш захищені, так? Так, тому що нас зараз, на жаль, держава не може надати всім допомогу, грошей не вистачає, то ми маємо підключатися до цієї роботи. Валерія, ви розумієте, що ви насправді сама зараз є прикладом для багатьох людей? Ну, якщо чесно, я про це не задумуюсь. Хтось вам казав, можливо, про це? Ну, періодично говорять про це, але просто, ну, я звичайна людина, мені здається, що прикладом можуть бути люди, які вже там досягли якихось вершин, а я просто людина, яка робить свою справу. Для мене це місія, для мене це не робота, це справа мого життя. Це головне, що я також про це хотіла вас запитати. Чи розумієте, що, можливо, це ваша місія, ваше завдання по життю – допомагати іншим діткам? Так, звичайно. Я до цього відношу дуже серйозно, і я поки що не бачу себе ні в якій іншій сфері. Просто завдяки тому, що я працювала багато років в банківській сфері, я здобула досвід, який я зараз тут успішно його можу застосувати. І вже розвивати благодійність в Україні, в принципі, для того, щоб ми з вами жили трошки в іншій країні. Якою, на вашу думку, має бути людина, яка надихає інших? Це має бути людина, яка займається своєю справою. Знаєте, якщо чесно, я думаю, що є дуже і багато лікарів, наприклад, які можуть надихати, тому що це люди віддані своїй роботі, своїй праці. Це має бути людина-професіонал в своїй сфері. Я ціню професіоналізм, хто б це не був. Чи це телеведучий, чи це лікар, чи це юрист, чи адвокат. Має боліти.
Так, так, якщо людина любить свою справу і їй віддана, тоді вона запалює. Тобто я ж не надихаюся виключно там людьми, які працюють в сфері благодійності. Я надихаюся людьми, які професіонально працюють в своїй сфері. Просто роблять гарні справи. В тому числі, так. Скажіть, будь ласка, а чи надихають вас такі моменти, чи когось надихають діти, яких ви вилікували, так, якісь такі... Ой, це, звичайно, це дуже мотивує, це те, заради чого ми працюємо, тому що дуже часто ми бачимо батьків, які приходять у відчаї, які вже не знають... Вже опустилися руки, вони не знають, що робити, так. Але те, що ви робите, їх надихає, і вони розуміють, що все можливо. Вони бачать результат, і вони бачать, як допомагають їхній дитині, і після цього в них з'являється віра. Дуже вселяєте в них віру, так. Дуже багато просто батьків, які приходили до нас, вони починали з того, що ми не довіряємо фондам. І це не безпідставно, якщо чесно. Так, звичайно. Наскільки складно вам їх довести їм, що вони мають з вами працювати, що вам можна довіряти? Це ж такий бар'єр, це ж така стіна зараз існує між людьми. Дуже багато шахраїв в цьому напрямку. Дивіться, в нас дуже короткий проміжок часу від того, коли ми оформили документи і почали надавати допомогу. Дуже часто у нас з'являються екстрені діти, коли ми не маємо часу на них збирати кошти, тому допомога надається практично миттєво. Тому у нас немає такої проблеми, щоб переконати батьків. Це просто вони приходять з такими стереотипами і з побоюваннями. Так як ви їх ламаєте, ці стереотипи? По-перше, вони у нас підписують таку купу документів, що вони зразу розуміють, так, що вони зразу розуміють, що просто так тут нічого не буде. Тому що ми відповідальні за кожну копійку перед нашим донором, і ми маємо прозоро звітувати. Для цього ми маємо підписати дуже багато паперів якраз з батьками. Через те дуже швидко батьки починають отримувати допомогу для своєї дитини. І вони, навпаки, вони переконуються в тому, що дійсно є фонди, які не просто збирають гроші на чужу дитину, а які і допомагають цій дитині, розумієте? Тобто так, вони підключаються потім і самі бувають до нашої допомоги, волонтерять у нас. Тобто це такі вже батьки, які стають нашими адвокатами. Частиною родини. Так, так, так. А, добре, а можливо ви зараз можете згадати якусь історію, яка стала прикладом? Вона спочатку була вашою історією, я маю на увазі дитина, яка прийшла до вас, батьки якої звернулися, і настільки вас все це вразило, що ви пам'ятаєте до цих пір? Я пам'ятаю першу історію, найяскравішу, з нашим Романом, якому було 3 дні, з якого ми почали розмову. Це дійсно історія, яка мене надихає і до цих пір, через те, що це дитина, яка могла померти, яка могла жити з глибокою інвалідністю, яка могла не мати майбутнього. Завдяки тому, що підключилось дуже багато людей до його допомоги, і ми далі допомагали йому в дитячому будинку, зараз хлопчик живе в Сполучених Штатах Америки, в люблячій сім'ї, він дуже гарний. Ви спілкуєтесь з ними? Ні, ми не спілкуємося, в нас дуже багато дітей, я, мені здається, не маю права входити в особисті. Можливо, це бажання батьків, щоб потім продовжувати стосунки? Ні. Справа в тому, що вони хлопчика встановили, не знаючи про нас. Я вже просто в Фейсбуці, я зараз спостерігаю за тим, як він росте, який він гарний, як він розвивається. І я все згадую той час, коли я думаю, що цього всього ж могло не бути, розумієте? І, напевно, відчуваєте себе такою щасливою, коли бачите ось ці результати і щасливі лиці, обличчя. Діти це мотивує найбільше. Знаєте, коли я працювала в банку, у нас єдина мотивація була – це якась премія щорічня і так далі. Але насправді це не та емоція, яка мені потрібна особисто. Діти, якими ми опікаємося, так, дійсно, вони виліковуються, в них покращується життя, і це дійсно те, що змушує мене щодня вставати, йти на роботу. Тож це моя робота, це те, чим я живу. Це дуже важка робота. Ну, непроста, але це те, дійсно, що мене дуже мотивує. Я тому, і як, знаєте, є діти, в яких, на жаль, і сумна історія, але я не покладаю рук, бо 3000 дітей, розумієте, тут не постоїть питання мого вигорання, наприклад. Це великий показник. Це настільки багато, що я дуже щаслива, що ми змогли їм допомогти. Валерій, а що насамперед дає вам особисто ваша робота? Як людині, от насамперед? Ну, ви розумієте, в першу чергу це те, що
Мені дуже складно, я людина дуже дієва і активна. Мені дуже складно знаходитись, наприклад, там, вдома, там, в своїх справах і розуміючи, що я можу допомогти комусь, але цього не роблю, тому що в мене там, наприклад, немає бажання там, чи ще якісь може, можливі причини. Я розумію, що я потрібна цим дітям, що я потрібна їм для того, щоб вони далі мали свій шанс. Тому що насправді це не волонтерство, це робота. І дуже мало в нашій сфері, на жаль, професіоналів, які можуть довести справу від початку до кінця. Тобто діти – це верства населення, яка, на жаль, не може сама попросити допомогу. Ви доросла людина, ви можете сама самі попросити допомогу, знайти цю допомогу. А діти не можуть. Тобто діти – це беззахисні люди. Але, і, на жаль, є випадки, коли і батьки, рідні батьки, можуть їм нашкодити, можуть їх образити. Тому, не знаю, мене це дуже надихає, і мені це дає почуття спокою про те, що тих самих 3 тисячі дітей вже мають нове життя. Так. У мене ще одне прохання. Що ви можете побажати людям, які у себе зараз не вірять зовсім? Ніколи не варто опускати руки. Ніколи. Нам завжди Господь дає всі виклики і дає силу для того, щоб їх пережити і з ними справитися. Повірте, у нас були і в фонді такі ситуації, коли ми думали, що все, ось тут і ми вже не справимося. І знаходилося, траплялося чудо. Ну, тому що я це не можу ніяк по-іншому пояснити. Траплялося чудо, і ми допомагали, і ми витягували ту дитину. Але це саме тому, що ми завжди знаємо, що ми віримо в себе, ми віримо в майбутнє, ми знаємо, що все буде добре. Завжди потрібно вірити в свої сили. Коли ви починаєте опускати руки, це, мені здається, це навіть якось і Всесвіт відчуває. Тобто для того, щоб вам хтось хотів допомогти, щоб вам хтось хотів протягнути руку допомоги, ви маєте цього завжди бажати самі ще. І звертатися, не мовчати. Диво завжди має місце в нашому житті. Так. І ми вам бажаємо, щоб саме дивами, дуже великою кількістю див, було наповнене ваше життя та життя ваших підопічних, людей, які звертаються до вас. І, звісно, ми цього бажаємо нашим глядачам. Ми дуже вам дякуємо за приємну розмову. Хочу сказати, що іноді для того, щоб стати героєм, достатньо бути лише приязним. І про це наш наступний сюжет. Про любов, про материнську турботу і про багато чого іншого співає водійка трамваю Ільзіда Хафізова. І все це під час роботи. Указання для пасажирів її маршруту кожного дня звичайна поїздка перетворюється на міні-концерт. Я сиділа в телефоні і услышала, що поють, і я прямо відвлеклась. Прям, ну, хорошо, настроєння піднімається. Молодець, хороший голос, хорошо пою. Ілізіда працює водієм трамваю 2 роки, а співає з 3. У мене душа просить. Я не тільки на роботі пою, і вдома, і везде. Навіть при розмові на телефоні. Дівчина-водій розповідає, що співати не соромиться. Вважає свій талант божим даром. В її репертуарі популярні пісні і народні татарські. До того ж, деякі вона пише сама. Ну а пасажири вже давно вважають, що керівництво повинно підвищити зарплатню вагоновожатої, оскільки вона своїм співом створює настрій на весь день. Але насправді трохи гірко, що в сучасному житті бути ввічливим та доброзичливим – така рідкість, що людина, яка робить такі речі, як співає на роботі, або щось робить таке для інших людей, вважається просто вже героєм. Так? Так, згодна з тобою. І я вважаю, що героїня нашого сюжету надихне багато людей робити якісь незвичні речі, але дуже корисні для інших. Звісно, але хочу ще тебе запитати, тобі зустрічаються у житті люди, які ну просто обожнюють свою роботу, роблять її з душі і тим самим розквічують усе навколо? Ну, по-перше, я таких людей зустрічаю щодня, це ти, Юль. Дякую, це навзаєм. Ти знаєш, я їх помічаю постійно, це або мені щастить на таких людей, або просто я їх помічаю. Ти знаєш, і я приходжу до школи, коли дитину приводжу, я бачу вчителя, який віддається самовіддано роботі своїм дітям. Я приходжу
сюди до нас на роботу. Я бачу людей, які бігають, щось роблять, і вони це роблять краще за всіх, розумієш? Я вважаю, що якщо ти робиш свою роботу на всі 100%, вона буде і корисною, і вона буде помічена, і вона буде, звичайно, для когось дуже важливою і потрібною. А ти знаєш, я ще захоплююсь нашими спортсменами-паралімпійцями. Вони для мене приклад справжньої мужності, сили духу та люди, які надихають не лише щось робити, але саме перемагати і в першу чергу себе. Пропоную подивитися про це наш наступний сюжет. Давай. Українські паралімпійці на останньому чемпіонаті світу з плавання вкотре довели, що вони найкращі на планеті. У Лондоні їм вдалося залишити позаду конкурентів із 60 країн світу та встановити нові світові рекорди. За 6 днів змагань українські спортсмени завоювали 55 медалей, серед яких 17 золотих, 22 срібних та 16 бронзових. Ці перемоги для наших спортсменів надважливі, бо відкривають їм шлях на літні паралімпійські ігри 2020 у Токіо. Український плавець, п'ятиразовий чемпіон та восьмиразовий призер літніх паралімпійських ігор Олексій Федина сьогодні у нас в студії. Вітаємо, Олексію. Здравствуйте. Раді бачити вас. Сьогодні ми говоримо про людей, які надихають. Особливо мене та багато українців надихає Олексій Федина своїми вчинками, своїми досягненнями в спорті. Олексій, а хто ж надихає саме вас? Прежде всего, спасибо за такие слова. Я, в принципе, и стремлюсь к тому, чтобы вдохновлять других людей. А сегодняшнее утро у меня началось с того, что пришла новость о том, что наши фехтовальщики, паралимпийцы, заняли призовое место на чемпионате мира в Южной Корее. Витаемо! Витаемо! Да. Так, звучит. Это большое достижение для нашей команды. Это еще одна медаль в копилочку нашей сборной. Ну, будем считать, в этом году, вот так скажем, в этом сезоне. И так как я лично знаю этих людей, я вдохновляюсь от этого еще больше. Потому что мне хочется, возможно, даже перебить их результат. Даже, знаете, хочется еще лучше быть. Ну, хотя бы они поставили планку, ниже которой опускаться не хочется. Так как я спортсмен, наверное, больше всего я вдохновляюсь спортсменами. Но не секрет, что человек может вдохновляться от чего угодно. Кто-то, кому-то нравится хорошая погода, он с утра проснулся, увидел солнышко, и ему больше ничего не нужно. Это заряд на весь день. Для меня, возможно, вот этот... Ну, это сегодня такое событие было, да? Вот это событие в Южной Корее, оно, можно сказать, сделало мой день, дало какой-то позитивный толчок. Мне захотелось сразу на тренировку, хотя у меня сейчас заслуженный отдых, ведь неделю назад закончился чемпионат мира по плаванию, где наша команда успешно выступила, и я в том числе. Витаемо, так. Да, спасибо. Наверное, вот я принес с собой свою медаль свежую. Это как раз медаль. Глядачам. Да, это как раз медаль с чемпионата мира в Лондоне, который состоялся неделю назад. И вы знаете, в эту медаль ніколи не тримав в руках медаль. У нас Віля все намагається потримати. У мене навіть руки тремтять, тому що, ну, це звісно щось особливе. Я розумію, скільки ви сюди вклали в цю медаль для того, щоб її отримати. Ви розумієте? А я отак от просто взяла, і ось вона є. Так, розкажіть, да, вот, ви правильно сказали, сюди дуже багато усилий було вложено, але хочу сказати, це не тільки мої усилия були вложені. Это без лишнего пафоса, можно сказать, вся страна работала на эту медаль. Потому что, начиная от массажистов, тренеров наших, менеджеров, управленцев, которые работают в Министерстве спорта, который, кстати, сейчас ликвидирован, мне очень интересна его дальнейшая судьба, каким образом построится взаимодействие нас, спортсменов, которые есть, которые существуют, будущих спортсменов и государства. Потому что, ну, это такая достаточно щепетильная тема. И нужно быть очень аккуратным, потому что, ну,
Я считаю, что в спорте, ну возьмем паралимпийский спорт, потому что я там именно там кручусь. Прямая перечисть. Да, и я считаю, что то, что работает, то, что хорошо работает, то с этим нужно очень аккуратно к этому относиться. Ну, брехты. Не обязательно вообще не трогать, но делать какие-то мелкие мазки, такие, чтобы... ну или реформировать ну, позитивную сторону. Я буду очень внимательно за этим следить и посмотрим, что с этим выйдет. Особенно в преддверии того, что в следующем году будет Паралимпийские игры в Токио 2020 года. Олексій, ще одне питання. Так. Дивіться, багато хто в дитинстві займається спортом, так? І дуже мало хто лишається в спорті. Особливо це стосується і плавання також. Будь ласка, розкажіть, чому ви лишилися в спорті? Чому обрали саме плавання? І наскільки це важко, и насколько это цікаво? Вы знаете, наверное, быть или не быть спортсменом, у меня вопрос не стоял. У меня родители мастера спорта по легкой атлетике. Угу. Мои дедушки, ничего бабушки, себе. Они всегда были в спорте. Они были всегда активны. Династия, правда. Да, просто у меня, наверное, не было такого, знаете, там, меня затащить в спортивную секцию или еще что-то. Для меня это была естественная среда. Я видел эти медали, я игрался с ними в детстве, они меня вдохновляли, мне хотелось своих. Но родители, как представители легкой атлетики, вели меня, естественно, в легкоатлетический манеж. Тем более, что там, где я жил, был лучший легкоатлетический манеж в Украине. А дедушка, когда я однажды приехал к нему на летние каникулы, увидел, что я не умею плавать. И как это я, ну, дедушка у меня такой строгий, такой, ну, он такой военного такого воспитания. И он мне показал, как держаться на воде, показал мне азы плавания в брасе, в кроле. И когда я возвращался обратно домой, он мне, можно сказать, приказном порядке сказал, чтобы я записался в секцию плавания. Родители очень были за, потому что плавание это ну, очень классный вид спорта для того, чтобы начать с чего-то, для того, чтобы начать знакомство со спортом. И они думали, что я ну, несколько месяцев потренируюсь, подровняю себе позвоночник, укреплю мышцы и потом пойду в легкую атлетику. Но они не учли того факта, что они же меня воспитывали как человека, который, если за что-то уже берется, он доводит до конца. И на первых же своих соревнованиях я выиграл эти соревнования среди молодежи на несуществующей дистанции 25 метров брасом. А как это не існуючий? Ну, это для детей соревнования, знаете, и просто переплыть один бассейн, это уже было достижение, да. И я получил призы в виде шоколадки и грамоты. Дуже цінні для дитини. Я потом только понял, узнал, что родители скидывались на эти призы, ну, деньгами, так. Что это не было там прям откуда-то взято, материализовано. Но все равно мне это настолько понравилось. Я помню, родители везли меня домой, я в машине кушал этот Сникерс, и я понял, что я хочу еще не шоколадку, а именно побеждать. И вот эта грамота, у меня уже вот такая вот пачка этих грамот, ну, не знаю, ну очень много их. Но все равно открываешь альбом, одна первая, чуть-чуть надорванная, это желтенькая моя грамота. Мне достаточно ее увидеть, остальные мне уже не сильно интересуют. Там есть и грамоты с чемпионатов мира и Олимпийских игр, но я до них даже не дохожу. Мне достаточно посмотреть на нее, она меня уже мотивирует, уже заставляет подняться с кровати и пойти на тренировку. А когда вы зрозуміли, что вы все-таки будете заниматься плаванием, что это ваше, не легкая атлетика, а саме плавание? Професійно, так, коли це сталося? Я не могу даже вспомнить этого момента, знаете почему? Потому что следующей моей целью было достижение, это заработать следующую грамоту на следующих соревнованиях. Потом цели увеличились, я должен был улучшить свой результат. Я понял, что я могу расти над собой, я понял, что я могу совершенствоваться. Это было моей целью. После того начали появляться соперники, в том числе старшего возраста, на которых я равнялся и которые вдохновляли меня к тому, чтобы я готовился на соревнования более высокого уровня. То есть это были чемпионаты области, чемпионаты Украины. То есть после этого была эта цель. После того, как я завоевывал уже, ну, я стал лучшим в своей области, лучшим в юниорских соревнованиях чемпионата Украины, мне хотелось бить рекорды. Рекорды, которые были поставлены 20 лет назад, 15 лет назад. Мне это так манило, эта циферка, которую мне хотелось изменить, и чтобы фамилия Алексея Федына стояла напротив
напротив этих цифр. Это тоже у меня получалось. Конечно, ну, конечно, были и поражения. И в детстве это и в детстве это были, и были достаточно серьезные, в том числе, когда у меня случилась эта болезнь с глазами, когда врачи запрещали мне плавать и выступать на соревнованиях, это был такой достаточно сложный период. Нет, знаете, нет, потому что мне как-то жизнь так сложилась, что сначала родители меня закаляли, потом я учился в спортивном училище, я уже был ответственен сам за себя, плюс спорт меня хорошо закалил, и до сих пор нет, в принципе, таких жизненных препятствий, которые меня могли бы просто сломить и сделать так, чтобы мне опустились руки. Ну, мне так кажется, по крайней мере. Я не стыкался с этим, с очень какими-то большими трудностями в своей жизни, наверное. А может, и стыкался, и просто для меня они были не такие уж и большие. Олексій, невеличке питання. От ми бачимо, що ви системна людина, режимна людина, і людина конкретно цілеспрямована. Але бувають такі моменти, коли ви втомлюєтесь, коли ви собі кажете, що Олексію треба перепочити. І чим ви перепочиваєте, які моменти вас надихають на подальше тренування, на подальше здобуття перемог? Ну, я хочу, прежде всего, закончить, наверное, тему с мотивацией. Я не закончил по поводу вот этой медали, потому что я рассказал о частичке этой медали, да, это о своей там работе, о своем вкладе в нее. Но точно так же здесь есть там, да, вклад моих тренеров, менеджеров, как я уже сказал, массажистов, нашего руководства. Это все понятное дело. Но ну, один пример, чтобы понять, откуда я беру мотивацию в том числе. Вы знаете, на последних сборах перед чемпионатом мира мы были не в Киеве, и, к сожалению, я не смог не принять участие, хотя приглашали, и не поприсутствовать на Дне независимости Украины. Мы его смотрели онлайн, как раз я как раз в это время, мне делали массаж после тренировки. И вы знаете, когда играл гимн Украины, ну, наверное, все запомнят этот День независимости по тому, как было организовано это мероприятие. Вы знаете, я настолько впечатлился, что я пообещал себе, что я обязательно приеду с золотой медалью с соревнований. Меня это очень тогда замотивировало, и мне такое ощущение, что даже массаж мне уже этот был не нужен. Мне казалось, что вот я пришел с тренировки, и мне нужно вернуться обратно в бассейн для того, чтобы стать еще сильнее, чтобы моих соперников не было шансов. Тем более сейчас сложилась такая ситуация в мировом спорте, что ну, я мог бы и без золотой медали приехать, мог бы и с четвертым местом приехать, точно с таким же результатом, потому что плотность результатов очень увеличилась. Каждая мелочь имеет значение. И вот то, что мы можем сейчас здесь на мирной части, на мирной территории Украины подготовиться к таким соревнованиям, можно огромное спасибо сказать нашим воинам, которые защищают нашу страну сейчас, в данный момент. И защищали, когда я готовился к этим соревнованиям. То есть, когда я смотрю успехи наших ребят на фронте, меня это тоже вдохновляет. Я просто не имею права подвести их, а иначе ради чего они старались? Ради чего это все? Да. Я в своей сфере, и точно так же каждый в своей сфере может вдохновляться этими поступками. Это как одна сфера. Но точно так же у нас есть там успехи где-то на Евровидении. Я вижу, как наши талантливые дети выступают в спорте, где-то в творчестве себя проявляют. Просто даже они могут быть не знаменитые, они вокруг нас. И просто показывают то, что они достойные там, члены общества. Мне этого уже достаточно. Отже, щодо знаменитых людей. Дуже у багатьох, у молоді, так? И взагалі у людей є кумири. И як ви вважаєте, це добре чи погано? Это отлично. Вы знаете, до какого-то времени я вдохновлялся этими людьми. У меня были любимые спортсмены. У меня и сейчас они есть, которых я пытался даже скопировать их поведение, их способ мышления, их технику плавания даже. Да? Это не совсем правильный подход до определенного времени, потому что каждый человек индивидуален, каждый идет к успеху по-своему. Но когда ты идешь к этому успеху, то это очень правильно взять от лучших то, что ты можешь применить к себе.
И это же возлагает дополнительную ответственность на тех людей, которые становятся кумирами для других людей. Потому что их поведение рассматривается под микроскопом. Они не могут позволить себе то, что могут позволить себе люди, которые вне фокуса внимания. И сейчас, на данный момент, я уже, наверное, пришел к тому, что я не ищу людей, которые могут меня замотивировать. Я могу найти эту мотивацию для себя. Я пытаюсь уже сам стать мотиватором. Олексій, ви людина приклад. Ми розуміємо це, і я кажу це відверто. Будь ласка, побажайте щось тим людям, які не вірять в себе, в свої сили, яких опускаються руки, так і інші можуть. Ви знаєте, бувають ситуації, і в моїй житті теж бувають ситуації спада. Це може бути травма в спорті, це можуть бути якісь життєві трагедії, понятне діло. Но, как правило, после этих событий происходит что-то хорошее, ты достигаешь чего-то. Не просто оно само по себе происходит, а ты достигаешь чего-то, окружающие люди тебя чего-то достигают, и ты можешь тоже этому порадоваться. И я заметил, что жизнь, она цикличная, точно так же, как пора года, точно так же, как и смена дня и ночи. То есть рано или поздно солнце все равно взойдет. Просто глупо будет закрыться в подвале и закрыть все шторы, закрыть все окна, двери и ждать этого солнца. Нужно все равно что-то нужно делать, все равно нужно выйти на улицу хотя бы, для того, чтобы это увидеть. Поэтому нужно ставить какие-то мелкие цели, ну не мелкие в плане значимости, там, да, а маленькие цели на пути к какому-то чему-то великому. И делать этот первый шаг. Самое трудное, как показывает практика, это сделать вот этот первый шаг. А далее одно за инше начинает цепляться, и оно пойдет да, до да, великих даже высот. Даже если не зацепилось, ты сделал так шаг чуть-чуть в сторону, есть. Там зацепится. Обязательно такое будет. Алексей, понимаете, вот, слова, вот, помню, смотрите, вот, вот медаль. Да? Все могут посмотреть в YouTube мой заплыв, но они увидят одну минуту работы. Одну минуту моей работы, но... Перед этим были часы, дни, недели, месяцы, года. Я уже 20 лет в спорте. Было вот этой вот работы. Из мелких шагов, из мелких целей. И поверьте, это не было там трудностью. Вот вы задали вопрос, я, наверное, к нему вернусь. Насколько было трудно подготовиться к соревнованиям? Насколько было трудно преодолеть какие-то сложности и трудности? Но для меня эта работа – это сплошное удовольствие. Я прихожу в бассейн. Да, я могу там страдать, потому что у меня не хватает кислорода, потому что я уже целый бассейн проплыл без дыхания во всю силу. Потом мне нужно назад вернуться, мышцы судорогами сводят, но я доволен собой, потому что я выполнил эту задачу. И вот это вот и есть вот те мелкие цели, про которые я говорю. Олексій Федина, людина-приклад сьогодні в нас в гостях. И я думаю, что каждому из глядачів знайшлись слова, які вам допоможуть перемагати, бути кращими, ніж ми є. Дуже дякуємо, що ви прийшли до нас, що ви приділили час і дали рецепт нашим глядачам, як змінити своє життя та стати самим справжніми героями для інших. Отже, прошу. Дякую, будемо рости в місті. Так, звісно. Не забудьте, будь ласка, медаль. А ми розпочинаємо другу годину нашого ефіру і вітаємо всіх, хто приєднався до каналу «Київська Русь». Сьогодні ми розповідаємо про людей, які надихають, стають прикладом для інших. Багато знаменитостей стали такими лише завдяки тому, що хтось їх також надихнув. А хто ж саме це був, давайте дізнаємось з нашого сюжету. Відома британська акторка та модель Кара Делевінь фанатіє від акторки Анджеліни Джолі. Дівчина захоплюється силою волі Джолі і її діяльністю в якості посла доброї волі ООН. Кара зізналася, що саме Анджеліна надихнула її на те, щоб стати актрисою, а згодом спробувати себе у ролі режисера. Юна модель зазначила, що Анджеліна для неї – справжній герой. Епатажна американська співачка Леді Гага має безліч фанатів. Та хто б міг подумати, що в юності вона, як і мільйони підлітків у всьому світі,
році була шанувальницею Брітні Спірс. Леді Гага копіювала стиль кумира та годинами слухала її пісні. Співачка зізнається, що щаслива, адже зараз може не лише поговорити з улюбленицею, а й пише для неї пісні. Ще з моменту виходу серіалу «Друзі» у 1994-му відомий нині американський актор Ештон Кучер став палким прихильником Рейчел Грін, роль якої виконувала Дженніфер Еністон. Кучер збирав фотографії актриси, плакати з її зображенням, вирізки журналів. А вже ставши зіркою, зважився запросити Еністон на побачення. Її тодішній чоловік Бред Піт не був проти, але акторка відмовила молодому фанату. Як завжди, неймовірно цікавий та корисний сюжет. Так, згодна з тобою. А в нашій студії відома телеведуча, яка є прикладом для багатьох. Зустрічайте, Уляна Пчолкіна. Уляночка, вітаємо вас. Доброго ранку. У нас для вас невеличкі питання є. Насправді цілий ряд питань. Дуже хочеться з вами поговорити, тому що ви дуже цікава особистість. І розкажіть, будь ласка, чи мріяли ви раніше стати телеведучою? І як до цього прийшли? Як сталося, що ви стали телеведучою? Насправді я мріяла стати акторкою і отримала травму, потрапила в ДТП буквально напередодні вступних іспитів в Карпенка Карго. І моя акторська кар'єра якось не склалась, тому що перше, про що я подумала, тому що я працювала в театрі Франка у відділі забезпечення, коли була зовсім юною. І думаю, боже, там такі сходи, на сцену я не потраплю. Я не розуміла ще, чи наскільки в мене складна травма, як я буду пересуватися далі, але одразу якось розуміння того, що все не буде як раніше, прийшло одразу. І наступною думкою було, мабуть, що я зможу вести саме новини, тому що там погрудний план, це вже зараз, як це називається, і не видно буде, що зі мною щось не так, умовно. І ця думка майнула, далі були складні роки реабілітації, становлення, вибору професії, якісь там зміни, пошуки. І досить випадково, коли вже займалася громадською діяльністю, мене побачив в кадрі один з продюсерів новинного телеканалу і каже, давайте спробуємо, мені подобається її обличчя. Тобто мене вибирали не за професійними навичками, йому сподобалось моє обличчя в кадрі. І так мене посадили. Дуже гарні очі. Дякую. А так мене як кота кинули у воду. Випливла, тому я вчилася в полі в прямому ефірі під час кожної години новини, і так отак, от власне, здобула навичку. І що вас надихало, коли ви сказали, вас кинули як у воду? От що вас тоді надихало? Відповідальність. Мені довірили досить відповідальну професію. Моє обличчя було в кадрі, і для мене було важливо, знаєте, це комплекс відмінниці. Важливо було відповідати тій довірі, яку на мене поклали, тому що як так можна взяти і здатися. Підвести когось. Підвести, так. Це було неприпустимо. Я працювала абсолютно на рівних з усіма. Мене не заявляли, що я на візку з самого початку. І коли я поцікавилася, чого ми таку тему не юзаємо. Не говоримо про це. Тобто це прикольно, тому що це спонукатиме інших роботодавців давати людям з інвалідністю роботу. Вони сказали, ми тебе брали не через інвалідне крісло. І впродовж цієї теми, 2005 рік, коли сталося ДТП, він розділив ваше життя на до та після? Чи став якимось поштовхом для чогось нового? Звичайно, є до і після. Після я завжди в гостях зі своїм стільцем. В годину пік я завжди в транспорті можу сидіти, мені не треба окреме місце. Тому, звичайно, мені зручніше. Це, якщо не жартувати, то дійсно після травми більше, можливо, розуміння того, що жити треба тут, зараз, сьогодні. І коли питаю, чому в мене стільки всіляких занять, як я так все встигаю, я просто живу. Живу наповну, як можу. Інколи відпочиваю, інколи впадаю в якийсь там стан анабіозу. І це теж треба робити. Кожен має жити так, як він то бачить, аби не шкодити іншим. Це не мою упереджену думку. А ви зараз сказали, що дуже багато занять у вас. А яких саме? В моєму житті багато професій, яких я здобула після травми, якихось навичок. Розкажіть, це цікаво просто. Телеведуча, я стала чемпіонкою світу з паракарате, була на конкурсі краси, я працюю моделлю в міжнародної агенції «Масіра». Я фізичний терапевт за освітою, зараз цього року буду викладати в «Інфізі», зараз я працюю журналісткою в великій компанії. Тобто в мене багато якихось навичок, які з'явилися впродовж
також ти просто здобуваєш, як тобі цікаво. А найцікавіше, знаєте, ми з Ukrainian Fashion Week задумали таку, такий проєкт «Резиденція Fashion Inclusion», і ми вчимо людей з інвалідністю фешн-професіям. Я була в одній з перших груп, ще вона тільки перша була на цьому тижні моди, який був на початку вересня, візажу. Тобто, вау. Я коли прийшла працювати як на телебачення, здорово. На новини, там, щоб тобі багато часу витрачати на грим, не вистачало. То я навчилася гримувати сама. Мені це завжди подобалось, тому що моя перша професія, там ще було підлітком, це перукар. І тобто завжди мені якось так цей світ красивий, він був близьким. Ну і от зараз ми всередині жовтня їдемо на Львів Fashion Week і також будемо працювати в команді візажистів. Дуже добре, ви мене вразили просто зараз. А розкажіть, що, будь ласка, дуже-дуже цікаво про конкурс краси. Це було в 2017 році, вони самі написали організатори, запропонували подати заявку на конкурс. Ми подали візитівку і я пройшла до фіналу. Ніяких титулів звідти я не привезла, але я за ними насправді і не їхала, тому що моя ціль як громадської діячки була познайомитись, там були дівчата з 19 країн, познайомитись з ними, можливо, набратися досвіду, бо з багатьма ми спілкуємось дійсно, з деякими дівчатами ми дружимо. Наприклад, організаторка міжнародної агенції Масіра, дівчина, яка супроводжувала одну з учасниць, вона живе в Парижі, це Навел, ми дружимо дуже сильно, і літом я їздила до Франції на показ в Парижі. Приймали участь? Так, приймала участь, як модель. Яка молодець. Дякую. Але це молодець Новел, тому що вона рухає ці питання. Молодці, так, звісно, ми просто приймаємо участь, що для мене дуже, ну, для мене це круто, це показує іншим, що ти можеш бути тим, ким ти захочеш. Тому... А чи плануєте якісь нові проєкти в цій сфері? Що стосується Міс світу, то наступний якраз і Новел буде організовувати наступний етап конкурсу, тому що якось у 2018 році не склалось з переможницею з Білорусі, вона його не організувала, я не знаю причин. Наступний конкурс буде в Парижі. І з конкурсом Міс Україна, з переможницею, яка йшла з цим проєктом на конкурс, Маріною Кіосе, яка стала міс Земля. І їде скоро захищати цей титул від України. Ми організуємо якісний, класний, крутий відбір в Україні, щоб туди поїхала найкраща фіналістка. Чесний, звичайно, чесний. Зауважте. Тому що це було попереднє, це був перший конкурс «Міс світу», і він був якийсь дивний цей відбір. Вони писали дівчатам, як і мені, і хто згодився, хто ні. Розумієте, їхати на «Міс світу» без підтримки дуже складно. Звісно. Я просто безмежно вдячна Ані Філімоновій, вона директорка конкурсу «Міс Юніверс». У нас багато, це два найпрестижніших конкурси в Україні, «Міс Юніверс» і «Міс Україна», яка повністю допомогла мені поїхати туди. Це сукні, це косметика, це купа-купа всього взуття. Це величезна закадрова робота, про яку ніхто не знає. Боже, це такий важкий труд насправді, коли кажуть, що просто вийшла красива і... Звичайно, ти на кожній фотографії маєш бути в певному луку, так? В тебе має бути зачіска, має бути макіяж. Тому це все дуже складні процеси, підготуватися і бути дійсно відповідною світовому конкурсу. Згодна з вами, але у вас ще є інша сторона медалі. Є така історія у вашому житті, як карате. Розкажіть, будь ласка. Ну, карате було з дитинства. Я займалася в школі карате. І, власне, після травми я себе почала шукати, тому що один із варіантів вижити в Україні – певний час, довгий час був, піти в великий спорт. Я пробувала себе в біатлоні, не моє точно, я спробувала себе в бальних танцях на візках. Я мріяла в дитинстві, до речі, ходити на бальні танці, в мене не склалось, пішла на карате. Якось так склалося. Не було секції в школі, пішла на карате. Ну і, власне, там і почалась моя любов з карате. І в 2014 році відбувся перший чемпіонат світу для людей з інвалідністю, тому що карате були суб'єктом передолімпійського руху, і зараз тільки в Токіо вони будуть пробний перший раз каратисти виступати. Подивіться, це просто... Ну, в мене завмирає серце, коли я дивлюся на каратистів. І наша команда, власне, здобула золото чемпіонату світу. Це не моя заслуга, це заслуга всієї нашої команди Української Федерації карате, мого клубу «Чемпіон», тому що вклали все, що могли. Обов'язково подивимось так, звичайно. У нас є відео з вашого тренування, ми зараз виведемо його на екран, я дуже прошу вас прокоментувати, будь ласка. Добре. О, це дуже старе відео.
Розкажіть, як проходять ваші тренування? Це мій сенсей Олександр Бунцев. Ну, тренування є фізичні навантаження, тобто ти маєш бути в гарній фізичній формі. Є відпрацювання блоків ударів техніки. Тобто ката, та категорія, в якій я виступала, є куміте, це бій. Це те, що ну, типово знають про карате, коли про нього нічого не знають. А є ката, це бій з невидимим суперником. Але все одно майстерність ніхто не відміняв. Це ти, вибачте, ти просто уявляєш собі когось і сам його є? Насправді є розшифровка до кожного ката, вона називається бункай. Але якщо зараз вам почну тут багато розповідати, от дивіться, це набір блоків, ударів, поворотів під певними кутами, навіть рука йде під певним кутом. Там, ти б'єш впевний вгору, всередину, вниз корпуса, так ти знаєш, що перед тобою стоїть невидимий суперник. А вже потім є, до речі, на Ютубі багато, коли групові є ката, от дівчата або хлопці троє, вони рухаються, вони навіть дихають однаково. Ух ти! У них дуже схожі зачіски, і вони, ну це просто так, і це троє людей робить. Нічого. А потім вони показують розшифровку. Вже коли вони показали ката, вони показують розшифровку, з ким вони бились, власне. Ага. Оце це виглядає. Я от зараз кажу, і в мене аж мурахи по шкірі біжать, тому що це те, що я дуже люблю. До цієї майстерності треба довгий шлях пройти. Будь ласка, скажіть, а скільки триває одне тренування і скільки разів на тиждень треба тренуватися, щоб бути в нормальній формі для каратиста? Ну, я вже завершила, якщо так казати, спортивну кар'єру, то не менше 5 днів на тиждень, година, 2-3. Майже кожен день? Так, каже, ну, якщо ти хочеш бути дійсно майстернем, люди, які професійно займаються карате, вони живуть в спортзалі. Тобто це їхня професія. Чому, власне, я пішла? Тому що ця професія в Україні мені не приносила прибутку, а вже треба розуміти, що мені не 15 років, що я можу сидіти в батьків на забезпеченні, і вони могли б мені допомагати. Мені треба якось жити. І тоді сталося телебачення в моєму, мені довелося вибрати. Так? Я ще поїхала на наступний чемпіонат, взяла срібло, але ми готувалися впродовж 2 тижнів з температурою і між ефірами. Це було просто нереально. Я дуже здивувалася, коли я пройшла в фінал, насправді. А скажіть, а карате залишилося як хобі в вашому житті? Ні, як любов. Я ходжу просто до спортзалу, в мене є суперкрута тренерка, але... Тобто часу вистачає і на карате, і на все? На карате ні, просто на фізичні вправи. Тобто це просто фітнес. Дякую. Ви дуже багато професій опанували, а які зараз у вас плани на майбутнє? Що ще нового нам очікувати від ну, вас? Ну, зараз я себе пробую як журналістка, тому що ви ж як ведучі розумієте, що телеведучі і журналісти – це трошки так. Різні професії. Але вони поруч. Можуть бути сумісними, але саме зараз я працюю в великій компанії Starlight Media як журналістка у відділі комунікацій, тому побачимо. Мені цікаво, тому що і написання текстів, я вміла їх завжди писати, їх писала, але це вже коли це професія, мені цікаво. Знімаємо сюжети, побачимо, як інтерв'юєр теж. Мені цікаво. Це те, що ну, от просто зараз відбувається. Я не залишаю того, що і далі буду розвиватися в фешн-професіях, не знаю. Тому що я от щось напланую собі, а потім передумаю, бо я така людина, знаєте, як в мене є мрії, я хочу там, от щось хочу. І людина просто гребе до цієї, вибачте, гребе до цієї мрії, залазить на вершину цієї мрії, розумієш, вона їй не потрібна, вона їй не цікава, і шлях був цікавіше. Треба жити. О, це процес. Щастя – це процес, так. Який ти проходиш на шляху до цього. Оленочка, ви як людина, яка мотивує, надихає і є прикладом для багатьох, що можете побажати нашим глядачам, які ще в себе поки що не повірили? Ну, я сподіваюся, що я когось надихаю дійсно рухатись далі. Я вас можу запевнити, звичайно. Так. Дякую дуже. Я би хотіла побажати завжди вірити в свої сили, тому що коли я знаю точно, я впевнена, що от я можу, в мене все виходить. І це виключно така практична порада, я би сказала, з мого життя. Вірте в свої сили і довіряйте своєму серцю, слухайте його. Те, що кажуть люди, неважливо насправді, тому що це їхнє життя і це їхня думка. Те, що ви думаєте про себе і як ви себе почуваєте і відчуваєте, це найголовніше. Золоті слова. Дуже дякуємо вам. Дякую. Від всіх глядачів нашого каналу. Багато хто не наважується на зміни у своєму житті, а дехто навпаки, просто бере і кидає все, і йде світ за очі. Так само зробили наші закордонні кореспонденти, і що їх надихнуло на це, ми дізнаємося прямо зараз з нашого відеосюжету. Никогда не думала, что я перееду даже в другой город, уже не говоря о другой стране, тем более о Турции. Даже и думать не могла. Но
такова судьба. Мой муж – гражданин Турции. За любимым и на край света. В другой стране, да без знания турецкого, конечно, были сложности. Но и тут спасал международный английский. Заговорить на турецком для меня было что-то из области фантастики. Первый год, даже два, нет, три. Три года я не могла решиться даже на то, чтобы записаться на курсы и пойти начать изучать турецкий. Но время берет свое. По прошествию, наверное, максимум 3 лет, я просто заговорила на турецком. Да, так и бывает, когда тебя окружают только турки, и тебе нужно с ними разговаривать, конечно, ты заговоришь на турецком. Но язык, поверьте, это не самое сложное. Сложным лично для меня стала другая культура, другая религия, другой менталитет, другой образ жизни, свои устои, в общем, все другое. «Скучаешь ли ты за домом?» – спрашиваете вы. Я скучаю по родине, по своему любимому родному городу Донецку, по улицам, по маме, по своим родным и близким людям, а по дому – дом мой, отныне здесь. Измире, на берегу Эгейского моря, в прекрасной солнечной стране, где мы с мужем воспитываем умницу-дочку, учим нашего попугая говорить аж на 3 языках и наслаждаемся жизнью. Всем привет! Я попытаюсь коротко рассказать о больших переменах в жизни моей семьи. Это случилось 5 лет назад, когда мы переехали в Канаду. Это было много лет мечтой моего мужа, очень много лет он пытался, и наконец-то он добился своей цели. Меня очень многие спрашивают, как я вообще решилась на это с 2 детьми, один из которых был тогда еще относительно маленький, 2-летний. На самом деле мне было решиться очень легко, потому что, наверное, когда с тобой надежный человек, которому ты доверяешь, на которого ты можешь положиться, то женщина нет никаких страхов. Ну, страхи, возможно, какие-то есть, но они касались больше, наверное, финансовой стороны. Мы ехали не к кому-то, а просто в никуда, в неизвестную страну, в неизвестный город. Не было знакомых, друзей, родственников, никого. Были только мы друг у друга. Были очень тяжелые моменты. Самым тяжелым был момент, наверное, сразу после эмиграции, потому что наряду с какими-то проблемами жилья, работы и обустройства быта, нужно было еще адаптироваться в целом к чужому языку, чужому менталитету. У меня и у детей отсутствовал английский язык в целом, и было, конечно, очень сложно. И первые полгода у меня, наверное, было такое депрессивное состояние, очень тоскливо было, очень скучала за родными, за близкими, за друзьями. Но, как говорится, время лечит, и все смогли пережить. На самом деле, мне кажется, этот момент ностальгии, момент тоски самый тяжелый по сравнению со всеми другими сложностями, если на чаше весов ставить все трудности и то, что получаешь в итоге, то, конечно, все, как говорится, не зря. Мы в целом, наверное, просто любим перемены в жизни, потому что даже живя в Канаде, переезжаем с провинции в провинцию, с дома в дом. Наверное, это у нас такой ритм, который держит нас в тонусе и эмоции, которые нам необходимы. Не знаю, чи змогла б я вчинити так само, але наші закордонні кореспонденти молодці. Вони це зробили. Молодим важко змінювати життя, але уяви, як важко змінювати життя людині у віці. Але вже за кілька хвилин до нас завітає Тетяна Леонидівна Дерев'янко, яка в 72 набагато активніша багатьох молодиків. А поки що я пропоную дізнатися у нашої Діночки свіжі новини на цю годину. Так, я вже прямую до ньюзруму і сподіваюся, що друга година принесе нам більш позитивні новини, ніж перша. Діночко, вітаю. Сашко, вітаю тебе. Обіцяла тобі хорошу новину і розповідаю тобі. З 27 жовтня ти будеш спати на 1 годину довше. Як тобі таке?
Дуже чекав цю новину, і мені цієї години завжди не вистачає. Дякую тобі. От. Я обіцяла хороші новини. Обіцяла, так. Я дотримуюся свого слова. Хороша новина також. У Лос-Анджелесі прийшла церемонія нагородження Академії телевізійних мистецтв і наук «Еммі». Тріумфаторами церемонії стали телевізійний міні-серіал «Чорнобиль». Він створений американським телеканалом HBO спільно з британською телемережею Sky. «Чорнобиль» завоював «Еммі» у номінації «Найкращий міні-серіал» та отримав ще близько 10 нагород. Нагадаю, що «Чорнобиль» – це п'ятисерійний драматичний міні-серіал. Він присвячений аварії на Чорнобильській АЕС та розповідає про ліквідацію наслідків цієї аварії та розслідує її причини. Позитивний момент в цьому, що багато людей після серіалу почали відвідувати Україну і їхати в Чорнобиль як туристи. Дивитися, що там зараз. Так, згідно статистикою, взагалі серіал «Чорнобиль», він перевищує кількість переглядів навіть «Ігри престолів», уявляєш? Уявляю, тобто, наскільки він став популярним, і це приємно. Ну, це не досить таке приємно. Хоча він і міні-серіал, так, але він популярність дуже велика. Він перевершив абсолютно усі очікування і перейшов абсолютно усі рейтинги. Наступна новина, якою я хочу поділитися. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про створення Офісу Генерального прокурора. Відповідно до закону, структура органів прокуратури буде виглядати так. Офіс Генпрокурора, обласні прокуратури та окружні прокуратури. Чисельність співробітників зменшиться з 15 тисяч до 10 тисяч. А Національна академія прокуратури буде реорганізована в тренінговий центр прокурорів. Також буде підвищено базовий посадовий оклад до 29 тисяч гривень. І встановлено обмеження в 25% максимального розміру річної премії прокурорам. Ось так от. Все у нас переміновується вже в офіси. Всі ці офіси, я гадаю, що вони просто знищують бюрократичні перепони і стає набагато легшим якогось питання собі вирішити, подати якусь заяву та просто дочекатися відповіді. Так, я з тобою погоджуюся. Наразі це усі новини на сьогодні. Залишайтеся з телеканалом «Київська Русь». Я з вами прощаюсь, бажаю вам бадьорого ранку та звершення усіх мрій. А ми тобі дякуємо, Діночка. Дякую. І більше цікавих новин про те, що коїться у нашій державі, ви дізнаєтеся ввечері на нашому телеканалі «Київська Русь». Санечку, ходімо до мене, в мене до тебе є питання. Слухаю тебе уважно. А як ти себе в старості взагалі уявляєш? Ти колись думав про це взагалі? Як себе уявляю? Яким, так? Як ти, що ти будеш робити? Яким я себе уявляю в похилому віці? Ну, я так думаю, що це буде людина, яка відпочиває, яка така дуже впевнена в собі, така бадьора, трошки активна, трошки весела. Ти чимось займатися збираєшся взагалі? Так, так, збираюсь. Я думаю, що я буду займатися якимись видами спорту, ну, тим, що я можу. У старості. Так, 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 так. Ну, насправді я жартую, і ми ще дізнаємось, чому, тому що справді це можливо, але от я себе уявляю, що я буду також, як і ти, мандрувати, можливо, десь зустрінемось колись, а також мрію бути суддею, щоб ми з Сімбочкою відвідували різні виставки та цікаво проводили там час. Тобто, Юль, ти хочеш бути більш активна, ніж я в старості, так? Ну, насправді так, і також як герої нашого наступного сюжету. Ти пам'ятаєш про Печкіна? От вони саме живуть за принципом почтальйона Печкіна, так, який так казав: «Я лише починаю своє життя, виходжу на пенсію». Так, так, давайте подивимось. Другу молодість пенсіонерам подарувала незвичайна олімпіада, яка уже втретє проходить у Брюсселі. Всі учасники – люди похилого віку. Вони завзяттям змагаються у різних видах спорту, починаючи від естафети і закінчуючи стрільбою з лука. Я гадаю, що для свого віку я просто в чудовій формі. І мені дуже подобаються такі змагання. Тут чудова атмосфера. І тут ми не пенсіонери, а спортсмени. Звичайно, всі змагання адаптовані під вік учасників, і багатьом допомагають родичі або співробітники будинків престарілих. В цьому році в олімпіаді беруть участь майже 150 учасників із 12 будинків для людей похилого віку. Коли я був молодим, то займався спортом, але потім через життєві обставини закинув спорт. І от тільки тепер знову повернувся.
Я безмежно щасливий, у мене наче друга молодість. А от 77-річній британці Джоанні Сократ не потрібно нагадувати про спорт. Вона самотужки у своєму 11-метровому човні обігнула земну кулю і стала найстаршою людиною, яка вчинила кругосвітню подорож. В дорозі вона не робила зупинок і не вдавалася до чиєїсь допомоги. У морі вона провела більше ніж 330 днів. Найулюбленіша гра японських пенсіонерів – регбі. 71 рік тому у Токіо був створений клуб любителів цього виду спорту спеціально для людей похилого віку. Всім спортсменам далеко за 40, а 86-річний Рюїті Нагаяма – найстарший гравець. Я втратив дружину багато років тому, і тільки гра в регбі змогла мене відволікти від тяжких думок. Я мрію грати в неї до кінця життя і не проти померти на цьому полі. В Японії працює 150 клубів регбі, в яких перебувають понад 10 тисяч спортсменів старше 40 років. Тут пенсіонери не лише грають, а й можуть завести нових друзів. Юль, не знаю, як ти, а я навіть не міг собі уявити, що в такому віці можливі такі дива та досягнення. Чесно кажучи, я також. Але одна з таких активних, цікавих пані у віці вже завітала до нас у гості. Доброго ранку, пані Тетяно. Ласкаво просимо до нашої студії вас. Вітаємо вас, пані Тетяно. Доброе утро. Проходьте. Ох, як ви незвичайно заходите. Ви як з якимись ніхто аксесуарами сьогодні до нас? Так, я прийшла к вам зі скандинавськими палками. Розкажіть, будь ласка, що це за скандинавські палки, для чого вони і як ви з ними пов'язані? Трохи докладніше нам розкажіть. Значить, палочки ці, мої родні, я з ними кругом путешествую. Предназначені вони для скандинавської ходьби. Що таке взагалі скандинавська хода? Ну, скандинавська ходьба, значить, вона була... Раніше займалися люди лижами, а коли снігу немає, они думали, как же им тренироваться. И для этого они придумали новый вид спорта – скандинавская ходьба. Это без снега? Без снега, да. Спочатку, как тренирование это было? Да. Вначале. И поэтому мы, когда идем, вот люди спрашивают нас, а где вы забыли свои лыжи? Это, конечно, нам смешно, но, увы, очень многие люди не знают, что есть такой вид спорта – скандинавская ходьба. Намагаются жартовать с вами. А как вы повязаны с ними? Значит… Я переехала в Киев лет 10 назад и потеряла всех своих подруг. Во-первых, у меня умер муж, и я потеряла своих подруг, потому что я уехала. И мне так было... Вначале занималась воспитанием внуков. Внуки выросли, пошли в школу, и лежание на диване мне уже надоело, это телевидение. И я, значит, решила заниматься скандинавской ходьбой. Пошла... Нашла такой, у нас в Киеве только начали организовывать скандинавскую ходьбу. Как вы дізнались про нее, до речи? А через интернет. Ось так? Да, тобто через интернет. Да. Вот. И позвонила тренеру, а тренер мне говорит, приходите, будем заниматься. Начинали мы первые занятия на Дорогожичах. Есть такой у нас тренер Нина Щербань, она очень хороший тренер. Сейчас у нее занимается очень много людей. И она воспитала тренеров. Вот через два года после ее тренировки я пошла, сдала экзамены и получила сертификат тренера. Яка ви молодець! А сейчас у меня своя группа на Виноградаре. Сколько людей? Ну, бывает и один человек, бывает и три, а бывает и 15, и 16. Ух ты! Да. Кто смех, то и вышел, так? Да. То, и я считаю, что лежание на диване и глотание таблеток – это не… А давайте такой... скажемо, да. Скільки вам років для того, щоб наші глядачі могли повною мірою оцінити взагалі те, про що ми говоримо, так і також бути піднесеними у такому захваті, як я зараз знаходжусь. Ну, звісно, мені стидно говорити, що мені 72 роки. Ви зрозуміли? Да. У мене тільки почався. Так, да, і життя спорт, навіть да. Тільки починається. У нас були перші соревнования по скандинавській ходьбі, це первенство Києва. Я в своєму возрасті, ще тоді 60+, зайняла перше місце. Нічого собі! Да, ще були у нас в Міжгір'ї міжнародні соревнования.
Там я уже в возрасте 70+, тоже заняла первое место. Ви просто наша гордість. Тетяночка, слухаю вас. Да. Дуже цікаво. Скандинавська хода, чемпіонат, здобуваєте перемоги. Скажіть, наскільки складно ходити? Наскільки, може, покажете мені якось? Да. Ходити можуть люди в будь-якому возрасті. Здається, вроді, воно так просто все, але... У мене є... Давайте ви мене облаштуєте теж. Так, значить... Пальчик сюда, значит, це така, ваша рука это. Универсальная, вот так, вот, да. Пальчик сюда. Для скандинавской ходьбы специальный кимляк, который... Кимляк. Кимляк, да. Угу. Который одевается, так, фиксую, фиксируется. Угу. Если простая петля, то это для горного вида спорта. И значит... То можно и горы. Да. Главное... Делать, как солдаты маршируют. Я всегда своим ученикам говорю, маршируйте, как солдат. Мах рукой от плеча. Пошли. Вот смотрите. Скрестный ход. Пошли. Скрестный ход. Опа. А ведь что уходит из треба? Обязательно. В том-то и дело, что вся нагрузка идет на палочки. Снимаем нагрузки, снимаем нагрузку. А можно я дивлюсь? Пожалуйста. Саньку, спробуй, тому що я дивлюсь, так воно легко, а це на вигляд тобі легко. Нагрузку снимаем с коленочек, с ножек. И толчок идет сзади. Только... Так, є невеличке тут скошення, так, для того, щоб обязательно, да. В правильному напрямку тримати. Это сюда палочку. Значит, ногу эту вперед. Угу. Вот, скрестный ход, пошли. Вот так. Поехали. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Не мовчи. Да. Слухайте, я вам скажу, что можно и заплутаться. Це вам не просто ходити. Це треба, со временем. Треба включити і руки, і ноги. А фізичне навантаження якесь відчуваєш? Працює всі моменти мозку. А фізично щось відчуваєш? Відчуваю, як крепнуть руки. Як міцніють ноги, як міцніють руки та плечки. Ми освобождаємо плечі, освобождаємо ножки. Вивільнюємо ноги. Осанка у нас прямая. Прямая. Йдемо, як будто корзину несемо на голові. Ось так, оп, маршрут. Раз. Дивимося вперед. Мах від плеча, мах від плеча. Нагрузки на коленки ніякої нет. Я вже трохи стомився, я відчуваю себе. Ну, мы не на свои руки. В среднем на тренировке проходим 5 километров. Сколько это часа занимает? Значит, у нас тренировка 1,5 часа. Каждый день? Я-то каждый день занимаюсь. А люди там через день, через два, кто когда может, приходят. Мы делаем... Ох, мне просто сорок проще с вами сидеть. 1,5 часа щодня выходит. Разумеешь? Вначале мы делаем хорошую разминку, разогреваемся, чтобы все мышцы тела были мягенькие. Вы меня удивляете еще раз, слушайте. Да, потом идем где-то, кто первый раз, то меньше идет, кто, значит, уже не первый раз ходит. Идем по 5 километров, это минимум, 5 километров. Щодня 5 километров? Ну, я-то хожу больше, я 10-15 хожу километров. Вы уявляете? Да. 15 километров пройти. А, значит, а после тренировки мы... Еще делаем растяжки. Растяжки на все группы мышц. Тобто после 10 километров? Да, еще делаем растяжки. Я бы не вытримал. Я уже разумею. Но дело в том, что нагрузку мы снимаем эти скандинавские палочки. Когда мы идем, мы сильно не напрягаем ноги. У нас получается такая легкая походка. С пятки на носок, с пятки на носок. Вы понимаете, мы с Саною у нашем віці, с нашей работой, столько не ходим, даже близко, не говорячи уже про 10-15 километров каждого дня. Только руки развинуты. Ну, я в своем возрасте тоже, у меня машина, я езжу сама по Киеву. Ничего страшного, все хорошо. А в машине завжди є такі палочки? Всегда, у меня там несколько комплектов лежат. Кинув десь пробці, вишив. Если кто-то хочет, вот, я остановилась, кто-то хочет потренироваться, пожалуйста, достану палочки, покажу, как ходить. Я вже не хочу віддавати. Тетяна, а чи не хотілося вам коли-небудь просто відпочити? От ви активна зранку до вечора кожен день. Просто відпочити, як нормальна людина. Ну, я очень хорошо отдыхаю. У меня дочка живет в Праге. Я очень часто езжу там, она уезжает, я остаюсь с ее дочкой, с внучкой своей, то я с собой все равно беру палочки и каждое утро хожу по Праге. Тобто вони з вами по життю, де ви не були. Скажіть, да, Тетяночко, а от ви до дочки приїжджаєте до Праги, вона така ж активна, як ви?
Теж займається спортом. Тоже, когда у нее есть время, она тоже со мной ходит. И в Киеве вот у меня дети. Тоже я стараюсь один раз в неделю вывести их на природу куда-то, чтобы они походили. И внуки тоже так? И внучки. У меня внучки младше 8 лет, она ходит очень отлично. А в ней маленькие значит, такие палочки, так? Просто они складываются. Ага, они складываются. У меня, значит, занимаются люди любого возраста. И молодежь, особенно бухгалтера, так им тяжело поднять руки после компьютеров. Да. Они приходят ко мне, они летать начинают. А молодь – це який вік? Молодые? Все, кто молодше 72 года. Нет, начинают 20 лет. Від 20 років навіть? И сейчас стали организовывать даже группы при школах. А найвищий вік який? Ну, найвищий у нас была женщина 82 года. 82 года? Да, 80. И ходила 5 километров с вами, так? Ходила. Она, значит, мы ей говорили, что давайте будете ходить отдельно. Нет, я хочу с вами. Она ее привел внук. Она такая была сгорбленная вся. А потом она выпрямилась. Розквітла. Да, о, так, да. Я відчуваю, мені потрібно да. До вас. Так, я вже теж хочу випрямитися і сидіти рівніше. Це чудесний вид спорту. Во-первых, воздух. Тренируємося і зимой, і літом, і в сніг, і в дощ. У нас спеціальні накидочки є, такі плащі. Коли дощик, ми теж тренируємося. А що ще вам цікаво у житті, попри скандинавську ходьбу? Ходу. Ну, я вообще люблю путешествовать очень. Ну, до Праги мы уже знаем. А куда еще вы мандруете? Я в Австрии была, во Франции была, в Индии была. А там встречали людей, которые также занимаются ходой? И находят там маршруты такие, так? И очень многие люди, ну, за границей в Европе очень многие ходят с палками. Ага, то есть встречают, и там это развито. А в Австрии там вообще так интересно. Там вот человек идет в магазин, он идет с палочками, потому что там... Гористая поверхность. Ты не разумеешь, что это потребно завжди с собой мати. И рюкзачок. Такого нет, как у нас женщины несут сумки, одели себе рюкзак, взяли палки и вперед. А кто вас надыхает? Кто хочется жить. Або, может, что-то еще таке є. Не лише кто, але що? Хочется вытягнуть внуков, детей, чтобы ходили. Да, но хочется жить, чтобы не быть в тягость своим детям. Выделенных и чтобы не тратить деньги на лекарства. Лучше потратить деньги на тренировки. А для цього що потрібно? Бути здоровим, слідкувати за своїм здоров'ям. Тобто у вас не було таких людей особливих, які вас би підштовхували для чогось? Можливо, ми не говоримо лише про ходу. Можливо, раніше у вашому житті? Я просто раніше вела дуже спортивний образ життя. Я бувша баскетболістка. Та ви що? Вон воно звідки пішло, людина режимна. Так, тому, так. І для мене, як піддати, кожне утро треба встати, зробити зарядку, треба зробити пробіжку. Так що... І зараз граєте у баскетбол з онуками? Ну, зараз не граю, але коли є така можливість, є площадка, є м'яч, граю в баскетбол, граю в большой теніс, і прыжки у мене ще нормально виходять, і броски, і все. Тяночка, ви супер. Залишилося одне невеличке до вас прохання. Сьогодні ми зустрічаємо людей прикладів. Ви людина приклад, ви мотиватор, ви для когось є не тільки прикладом, але я розумію, що і вчителем, і педагогом, і тренером, так? А для тих людей, які хочуть щось змінити в житті, але не мають для цього сили, віри, будь ласка, побажайте щось таке корисне і вірне. Я хочу, щоб вони перестали лежати на диванах, взяли себе в руки і пішли, навіть без паличок, просто ходили б хоча б по 2 години в день. Виходьте на вулицю, на повітря, купуйте такі штуки. Да. И, пожалуйста, Танечка, звоните мне, обращайтесь ко мне. Я вас направлю. У нас в Киеве сейчас очень много локаций, где есть тренировки по скандинавской ходьбе. У меня есть все телефоны наших инструкторов. Пожалуйста, приходите и не лежите на диванах. С нами сегодня Тетяна Дерев'янко. Приходьте на тренування. Да. Для тих, хто прагне змінити своє життя, але чекає на якийсь поштовх, наші колеги зібрали інформацію про те, як змінити своє життя, а саме професію. У сучасному світі змінити професію не складно. Інтернет відкриває безліч нових можливостей, передусім онлайн-курсами.
Тепер не обов'язково сидіти за партою, щоб навчитись чогось нового. Тож, якщо хочете освоїти іншу професію, знайдіть веб-уроки. Є й платні, є й безкоштовні. Це перший шлях. Є спеціальності, в яких не обійтися без другої вищої освіти. Є ті, для яких досить одного або декількох коротких спецкурсів. Їх сьогодні безліч, майже в кожному місті. Місяць, другий і диплом майстра манікюру чи масажиста у вас в кишені. Це другий спосіб. Третій спосіб – освоїти професію безпосередньо під час роботи. Тобто влаштуватись стажером або асистентом у компанію вашої мрії на ту позицію, в якій згодом плануєте будувати кар'єру. Якщо ви поки не можете змінити професію, наприклад, через відсутність необхідних навичок, то хоча б можете змінити сферу діяльності і стати набагато ближче до своєї мрії. Наприклад, ви працюєте юристом в агентстві нерухомості, а мріяли працювати на телебаченні. Влаштуйтесь на роботу юристом в телевізійну компанію, подивитися, як там все влаштовано, і тільки потім спробуйте себе в сфері телебачення. Не хочете працювати на компанію? Можна заснувати власний бізнес у тій самій сфері, в якій ви вже професіонал. Наприклад, якщо ви працювали у відділі кадрів, можна заснувати курси по підбору персоналу для малого бізнесу, або ж своє кадрове агентство. Будьте винахідливі, шукайте найефективніші способи навчання, комбінуйте їх. І пам'ятайте, що будь-які зміни даються легше, коли ми знаємо свої можливості і розуміємо, чого хочемо досягти. Дуже корисні поради, я сподіваюся, що вони надихнуть когось на дуже великі справи. Юль, а хто тебе особисто з наших гостей сьогоднішніх надихнув найбільше? Взагалі мене надихнув кожен, тому що кожен наш гість, він особливий. Але більше за всіх мене надихнула Ульяна. Ну, напевно, тому що творча людина, творчу людину. І, звісно, тому що вона, будучи людиною на інвалідному кріслі, вона опанувала стільки професій, що навіть будь-якій звичайній людині вона не мріє про таку кількість професій, розумієш? Це було дуже важко, звичайно. Так, а вона це зробила, вона дуже така з силою духу і взагалі дуже красива і гарна людина. Дуже красива. А я від всіх наших глядачів хочу особисто і від каналу подякувати і Валерії, і Тетяні, і Ульяні, і Олексію за те, що сьогодні привітали наших глядачів, знайшли слова, знайшли корисні поради. Я думаю, що всім вони стануть до нагоди. І я думаю, що кожен знайде мотив та приклад, як змінити своє життя на краще. І на цьому наш ефір завершено. Ми бажаємо вам усього найкращого. Нехай кожен день надихає вас. Кохаємо ваш телеканал «Київська Русь».